дві моделі дерев'яних нарт, які найбільше подобаються нашим покупцям. У першому варіанті ігрове поле виконано технікою випалювання, у другому варіанті різьба під склом. У комплекті фішки, кубики для гри. Зверніть увагу, як фішки класно заходять у лунки, також різьблення. Це все ручна робота. У цьому варіанті фішки ще крутіше ковзають по ігровому полі. Знову ж таки лунки. І головною особливістю цих нарт є підфішники. Який варіант нарт вам більше до вподоби?